Іван пише: «І побачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і книги розкриті були, й інша книга розкрита, яка є книга життя. І судимі були мертві за написаним у книгах згідно з ділами своїми. І там буде написано: противився пастиреві, не був однодушним, був жадібним, був мерзотним, зрадником, невірним, не слухав батьків, пес і свиня. Море віддасть мертвих, що були в ньому, і смерть і пекло віддадуть мертвих, які були в них. І судимий був кожен за ділами своїми. І смерть і пекло ввергнуті в озеро вогненне. Це смерть друга». Багато хто ще й досі не розібрався, чи є пекло. Але тут чітко говориться: пекло є, а все, що відступає від Біблії, це єресь. І хто не був записаний у книзі життя, той був кинутий в озеро вогненне. Це смерть друга. Ісус переміг смерть і пекло. У нього ключі смерті та пекла.